Українському журналістові Роману Сущенку російське слідство висунуло офіційне звинувачення. Кремль має його за шпигуна. Про це повідомив адвокат українця Марк Фейгін. За його словами, Сущенко не визнає вини і не свідчитиме, аж поки зустрінеться зі своїм захисником. Фейгін сподівається потрапити до українського бранця в понеділок. Нагадаю, паризького кореспондента української агенції «Укрінформ» Романа Сущенка ФСБ затримала понад тиждень тому, звинувативши у шпигунстві. До Росії він приїхав провідати родичів, його заарештували на 2 місяці. До нього досі не пустили українських консулів. Щоправда, сьогодні вітчизняним дипломатам нібито пообіцяли доступ до Сущенка наступного тижня.